От так от буває, коли приходиш на українську землю. От так от буває. Украинаның Киев вилайетінің Бровари районында gece döyüşünün нәтижесінде Рус ордусының техникалары мәхв edilib, бәзіләрі ісі ғанимет кімі әлі кечірліп. Хәмін görüntüləri təqdim edirik. Трохи горить. Горить. Все горить, палає. От так от буває, коли приходиш на українську землю. От так от буває. Картоплю спиздили, блядь, десь нашу. Підар єбучий. Паска.